В центрі найбільшого району міста Запоріжжя померла будівля. Споруда, де раніше розміщалися комунальні служби та міська баня, вже сьомий рік у занепаді та стало притулком для наркоманів та безхатьків. Чому так сталося та що планують з цим робити, дізнавалися наші журналісти. Як помирають будівлі? Одні ветшають від старості, інші починають руйнуватися, коли їх залишають люди. Та є споруди, які вбивають навмисно. Це територія колишньої міської бані. Тут же знаходиться і адміністративна будівля колишнього врежу номер 10. Подивіться, як виглядала будівля 7 років тому. І ось, що тут зараз. Усе, що можна було винести або забрати, забрали. Жодного металевого предмету. Навіть сходи на другий поверх розтрощені, бо виймали з них арматуру. Все це – наслідки керування КП «Основання», яке створювалось в 2012 році. Руководством в то время было принято решение о том, что эта территория не будет использоваться, и это здание не будет использоваться в работе ГКП «Основания». Вот. Переехали отсюда структуры на территорию бывшего третьего проезжего, и таким образом эта территория перестала использоваться вообще. Як ілюструють судові процеси, які зараз розглядаються різними інстанціями, ситуація, що склалася в ЖКГ міста Запоріжжя на той час, мала всі ознаки адміністративно-господарської афери, яку під виглядом комунального реформування підносила городянам і бізнесу колишня міська влада на чолі з Олександром Сіном. Будівлі інших врежу були продані або здані в оренду, а от ця територія виявилась занадто великою. Коли зрозуміли, що заробити на ній не зможуть, колишні керівники КП «Основ» її просто вбили. Те, що ви бачите зараз у цих стінах, не тільки наслідки вандалізму. 6 років тому комунальники за наказом власними руками нищили тут ремонт, відривали плінтуси, знімали унітази. За принципом «не діставайся ж ти нікому». Были приняты в тот момент некоторые меры по демонтажу оборудования, вот, и сантехоборудования, и отделочных материалов. То есть ну, должны были они направлены быть на другие объекты, да, с целью как бы эффективного использования. Но в результате эта территория оказалась, начала с того момента приходить, скажем, в состояние с каждым годом все худшее и худшее. Цікаво, чого б це? Сьогодні тут в коридорах гуляє вітер, по кутках шприци і ампули, фекалії. Про те, що тут колись було життя, нагадують тільки папери з написом «Врежа номер 10» та платіжки, які так і не отримали городяни. Наше предприятие, к сожалению, не обладает достаточным объемом ресурса для того, чтобы его за собственные средства привести в порядок и содержать, не имея здесь, ну, по сути дела, деятельности никакой. Мелкий поддерживающий ремонт нами осуществляется. Під невеликим ремонтом мають на увазі латання підручним хламом дірок у вікнах та дверях входу до теплової траси, аби безхатьки не залазили. Втім, ці заходи особливого сенсу не мають. В будівлі вже давно мешкають люди асоціального способу життя. Ось таку спадщину отримала нинішня міська влада від попередників. І це справжня проблема. Адже на відновлення цих споруд потрібні десятки мільйонів гривень. А в такому стані, як є ця територія, і задарма бізнесу не потрібна. Та місцеві мешканці сподіваються, що знайдеться відповідальний бізнес, який згодиться узяти в свої руки цю руїну. Люди навіть міркують, що б тут могло бути. Что-то с ними надо делать. Нужно ремонтировать и куда-нибудь применить. По какому? По назначению. Ну, я просто прям представляю, как там будут отличные бассейны с холодной водой, парилочки, хамамы и все остальное. Тренировочный зал. Все, что угодно может быть. А хотелось бы что? Хотелось. Ну, пусть детское учреждение какое-нибудь будет хорошее. Должны были уже или отдать какому-то бизнесмену, пусть бы облагородил. Можливо, сьогоднішнім очільникам міста вдасться знайти когось, хто б навів тут лад. А поки все залишається, як є.